Напевно, немає на Закарпатті людей, які проживають у багатоквартирному будинку і ніколи не зіштовхувалися б з комунальними проблемами. Чи то протікає дах, чи затоплені підвали, чи протікання труб. Йдеться якраз про байдужість установ, яким за утримання будинків краяни щомісяця перераховують значні суми коштів. І ті, хто втомився воювати з ЖЕКами, задумовуються над створенням ОСББ. Мукачево має чимало таких успішно реалізованих проєктів. Пані Людмила каже, що їхнє об'єднання діє трохи більше, ніж півроку. Около двух лет ходила, как на работу. Ну, один раз в две недели в ИТВ-сервис и в горисполком к начальнику коммунхоза. У нас водосточные трубы пластиковые были, они потрескались и стены были мокрые. До такой степени, что внутри, в квартире, тоже стены были мокрые. Но так как я не нашла общий язык с ними, и они мне... Как только я захожу, они: «Создавайте ОСББ, создавайте ОСББ». Я плюнула і создала ОСББ. В цій справі головне – знайти однодумців, переконана пані Людмила. Допомогти їй рятувати будинок вирішив сусід Олексій, який не один рік боровся з байдужістю установ, яким щомісяця платив за утримання будинку. Було в 98-му році потоп. Після того, як був потоп, люди не ходили в підвал. Ніхто підвали не чистив. По сьогоднішній день ми зверталися, ми з виконком, ми ТОКи зверталися в ТСЕВІС, вже як реагування не було ніяких, грошей немає. І ми надумали почистити потихоньку, взялися. Ми виходить сміття вище грудей, болото було. Тепер як людина виходить 2,50 висота. Голова ОСББ Алма Сім, пані Людмила, каже, що з утворенням організації їй дуже допоміг пан Станіслав, сусід з четвертого будинку на цій же вулиці, в якого вже був успішний досвід діючого ОСББ. Саме він розповів про всі переваги та недоліки, нюанси та ризики. Безпосередньо ми надавали, не тільки я, надавали і наші активісти, які створили ми тут ОСББ, а це група наших людей. Ми надавали таку консультативну допомогу нашим прилеглим будинкам, це 7-му будинку, Алма 7 і першотравнева набережна 2, 2-му будинку. І вони вже там створені, ну по-різному, десь півроку тому як створені. Підходили з інших будинків люди. І я всім завжди кажу, це залежить від людей, від вашої ініціативи. Якщо ви хочете створити, ви йдете, створюєте. ОСББ Черемшина 4 діє трохи більше року. Пан Станіслав каже, що найгірше, з чим ініціатори ОСББ можуть зіштовхнутися при створенні, це байдужість мешканців будинку. І такі люди є завжди. Будуть такі, які постійно критикуватимуть. Разом з тим, переваг набагато більше. За рік діяльності об'єднання вдалося чимало зробити. Нам вдалося зробити за допомогою міської влади відремонтувати капітальну покрівлю. Так. Повністю зняли старе покриття, положили, поклали нове покриття. Здалось зробити, вичистити підвали, фактично те, що зараз роблять інші ОСББ. Приступили до ремонту водопровідно-каналізаційної мережі. Поміняли труби, змінили на краще, звичайно, санітарний стан в самому приміщенні, в підвальному приміщенні став. І це зразу відчули мешканці, особливо першого під'їзду, перших поверхів. Тішаться змінам і в ОСББ «Алма-7». Там за півроку вдалося реалізувати проекти, на які десятиліттями не знаходили кошти. Буквально за два місяці ми вичистили підвал, провели світ в підвалі, замінили каналізаційні труби. Труби каналізації до дому до колодців каналізаційних. Так що тепер у нас все в порядку. Наразі в процесі створення ОСББ мешканці 11-го будинку діють на основі прикладів сусідів 7-го та 14-го будинків. Спільно з мешканцями працюємо, чистимо підвали, замінюємо каналізацію. Хочу просто запропонувати іншим мешканцям присоєднятися, не створювати ОСББ. Міська влада виділяє кошти первоначальні для створення ОСББ. І все залежить тільки від людей. Типу, якщо люди будуть хотіти, будуть все старати, все може змінити. От на явному прикладі, от першотравневої 7, першотравнева 4 ОСББ, мешканці поробили стільки, що управляючі компанії або ЖЕКи не робили за 10 років. Більше про процедуру створення ОСББ, переваги та недоліки дивіться в програмі «Громадський контроль».